Вітаю! Питання легального в'їзду та перебування іноземців на території України набуває все більшого значення. Воно обумовлено не лише великою кількістю іноземців у наших навчальних закладах. Це також пов'язано із поступовим стиранням кордону з Європою та залученням все нових та нових проєктів та інвестицій, участі у них іноземних експертів. Де вони можуть оформити посвідки на постійне або тимчасове проживання в Україні – далі у нашій програмі. З кожним роком все більше іноземців приїздить працювати до України. За останні 3 роки іноземних працівників у нас побільшало вдвічі, до майже 17 тисяч. Саме стільки дозволів на працевлаштування іноземців було видано офіційно в Україні торік. І ця динаміка постійно зростає. Тож до оформлення документів для цієї категорії людей міграційне відомство залучило державне підприємство «Документ», яке має досить розгалужену мережу сучасних центрів з оформлення паспортних документів «Паспортний сервіс». Паспортний сервіс, що знаходиться в торговому центрі «Україна», надає послуги з оформлення документів на отримання посвідки на тимчасове та постійне проживання в Україні з 17 вересня 2018 року. За цей час послугою скористалося близько 15 тисяч іноземних громадян. В середньому на день ми приймаємо близько 80 заяв на оформлення посвідок. До центрів «Паспортний сервіс» для оформлення посвідок останнім часом стало приходити все більше і більше іноземних громадян. І тут їх всіх з посмішкою зустрінуть і максимально допоможуть у вирішенні їхніх питань. Всього існує 16 категорій на оформлення посвідки на тимчасове проживання, але найпопулярнішими з них є навчання, робота в Україні, міжнародна технічна допомога та воз'єднання сім'ї на підставі шлюбу з громадянами України або іноземцями, в яких вже є посвідка на тимчасове проживання. Процес оформлення в середньому на одну особу займає від 15 до 20 хвилин. За офіційними даними Служби зайнятості, минулого року найбільше в Україні працювало громадян Туреччини. Далі йдуть Росія, Китай, Білорусь та Азербайджан. Іноземці працюють у нас у сфері торговлі та ремонту, а також у промисловості, науці та освіті, на будівництві. Мені не подобається, я сервіс дуже навчу. Просто учусь і немножко тільки працюю тут. Поки інженер в НАУ учусь. Деякі іноземці, маючи посвідки, прийшли допомагати оформлювати цей документ своїм близьким. Вони поділилися враженнями від самого центру і порівняли його із схожими установами своєї батьківщини. Я узнав від друга, що тут хороший новий сервіс здають. Я оформляю документи, я зробляю гені, як це? Да. У нас, не одразу, знімають фото, треба принести фото, 3-4, і зробляють, тут одразу знімають фото, і тут, наприклад, велика площадь, конечно, много людей могут приходить сюда и делать свои работы. Но у нас немножко помещение мало, и очередь много. Приплив іноземних працівників є ще одним свідченням того, що бізнес-клімат в Україні стає сприятливішим. Майже 2/3 іноземних громадян, що приїхали до нас працювати упродовж минулого року, є керівниками та менеджерами середньої ланки. І лише 1/3 – фахівці. Наші працівники висококваліфіковані та досконало знають законодавчу базу, володіють іноземними мовами. Клієнти мають змогу стати в електронну чергу безпосередньо в центрі обслуговування або на нашому сайті. Більша інформація про особливості оформлення посвідки на проживання для іноземців, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, ID-картки чи замовлення виїзного оформлення документів на сайті passport.org.ua, на сторінках паспортного сервісу в соціальних мережах або за телефоном у Києві 597 87 77. Зустрінемось наступного тижня.